Як просувається пенсійна і медична реформи, питали сьогодні депутати у міністрів. У Верховній Раді сьогодні традиційна година запитань до уряду. Після цього парламентарії планують продовжити розгляд судової реформи, роботу над якою почали ще напередодні. У парламенті працює наша кореспондент Ганна Камінєва, і від неї дізнаємося подробиці, а саме, що цікавого і корисного нардепи дізналися урядовців, і які подальші плани в обранців. Ганно, добрий день, вам слово. Доброго дня. Традиційна година запитань до уряду сьогодні розпочалася з виступу міністра соціальної політики Андрія Реви, який розповів про пенсійну реформу. Законопроект до другого читання вже має з'явитися в залі на наступному пленарному тижні. До документу надійшло понад 2000 поправок. Зокрема, профільний комітет вирішив врахувати пропозицію одного з нардепів про те, щоб з 2019 року була запущена накопичувальна система, а з 2028-го дозволити українцям, які мають 35 років страхового стажу, виходити на пенсію незалежно від віку. Однак основні принципи реформи залишилися незмінними, заявив міністр і додав, що пенсійний вік збільшувати не збираються, і вже з 1 жовтня 9 мільйонів українців зможуть отримувати підвищені пенсії. І це стало можливим завдяки збільшеної на початку року мінімальної зарплати. За цей рік був закумульований в пенсійному фонді ресурс, який дає змогу підняти розміри пенсій вже з 1 жовтня. Я звертаю вашу увагу, не за рахунок друкування грошей, не за рахунок зовнішніх запозичень, не за рахунок збільшення дотацій з державного бюджету, виключно за рахунок тих коштів, які були сплачені до пенсійного фонду у вигляді єдиного соціального внеску і, що важливо, без підвищення її ставки. Цікавило депутатів і питання медичної реформи, зокрема розвиток екстреної медицини в областях. За словами прем'єр-міністра, загалом на галузь на території було цьогоріч з різних джерел направлено близько 10 мільярдів гривень, але в уряді обіцяють збільшувати видатки на галузь. В наступному році ми плануємо збільшити видатки на охорону здоров'я в розмірі 10 мільярдів гривень плюсом. А в тому числі на проведення реформи, яку, я надіюсь, ми зможемо ухвалити в залі Верховної Ради України. Це дасть можливість нам сконцентрувати видатки, в тому числі, можливо, і на оновлення або поповнення нового автомобільного парку швидких допомог в країні. Запитували депутати, коли почне Україна закуповувати ліки не через міжнародні організації, а через систему ProZorro. В МОЗ заявили, працюють над цим. Ми створюємо закупівельну агенцію, яка буде працювати в Україні, і ця агенція буде закуповувати ліки через систему ProZorro, але також і виходити на світовий ринок, щоб ми могли отримувати найбільш якісні ліки і найкращі ціни. І якщо пенсійна та медична реформи лише в планах депутатів, то судова вже в порядку денному. Другий день поспіль парламентарі намагаються розглянути законопроект, який є найбільшим за всю історію парламенту, понад 800 сторінок, і до якого надійшла рекордна кількість поправок, понад 4 тисячі. Зокрема, документ передбачає, що всі матеріали справи в судах мають зберігатися лише в електронному вигляді, а не в паперовому, а от скандальну норму про автоматичний арешт майна підозрюваного з документу прибрали. Ну, зараз перерва у депутатів, після якої вони почнуть розглядати поправки, які залишилися, і, скоріш за все, сьогодні голосування остаточного не буде, а продовжить розгляд документу вже на наступному пленарному тижні. Студія. Ганно, дякую вам. Це Ганна Каменева, наша кореспондент. Вона сьогодні чергує в Верховній Раді, де зранку пройшла традиційна година запитань до уряду.